Христос воскрес. Місяць травень – час, коли все відроджується, коли сонце починає голубити українську землю, коли цвітуть наші сади, коли життя буяє, навіть під час війни. Цей травень нам дарує ще одне дуже глибоке, радісне свято. І цим святом є День Матері. День Матері під час війни – це особлива нагода, можливість схилити нашу голову перед тими, хто дарує життя, перед нашими матерями. Мамо, дякуємо тобі. Дякую за те, що ти є. Дякую за те, що ти дарувала мені життя. Під час війни ми відчуваємо, що українська мати є особливо зранена. Зранене материнство під час війни є особливим моментом, коли ми усі разом хочемо висловити нашу повагу. Повагу до української матері. Бути поруч. Ми особливо в цей день хочемо подякувати усім тим матерям, які наважилися прийняти на себе усі тягарі материнства. Усім тим, які були відкриті до Бога для того, щоб прийняти дар нового життя. Ми хочемо сьогодні особливо молитися за тих матерів, які чувають над життям своїх дітей там, де те життя найбільше є загрожене. Можливо, на окупованих територіях. Там, де сьогодні йдуть бойові дії. Ми сьогодні особливо молимося і вітаємо з цим днем тих матерів, які задля збереження життя і майбутнього своїх дітей опинилися далеко від своєї рідної землі. Ми сьогодні особливо обіймаємо тих матерів, які втратили своїх дітей на цій жахливій, нелюдській війні. Ми сьогодні обіймаємо тих матерів, які плачуть, оплакуючи свого вбитого сина чи доньку. Ми сьогодні хочемо обійняти тих матерів, які знають, що їхній син чи донька є у ворожому полоні. Тих матерів, які, наче чайка, б'ється об дорогу для того, щоб захистити своїх пташенят. Особливо сьогодні хочемо обійняти тих матерів, які отримали жахливу вістку, що їхня дитина пропала безвісти. Тої мами, яка шукає свою зниклу безвісти дитину. Усіх вас, дорогі матері, вітаємо з цим днем. Ми сьогодні хочемо за вас особливо молитися. Молитися до Воскреслого Христа за те, щоб сила Його Воскресіння помогла вам плідно і з усмішкою на устах жити дар вашого материнства. Віддаємо вас, дорогі матері, під покров нашої Небесної Матері, Пречистої Діви Марії, якій особливо посвячений цей травень місяць. Дорога українська мамо, нехай Бог тебе благословить усяким гараздом, здоров'ям. Нехай усмішка знову повернеться на твоє прекрасне, красиве, материнське обличчя. Христос воскрес! Воістину воскрес!